Залишайтесь вдома, бережіть себе та рідних. В Одеській обласній військовій адміністрації, враховуючи події, що трапились в Краматорську Донецької області, де в результаті ракетного обстрілу вокзалу загинули 50 людей і 98 поранені, попередили, що в Одеській області 10 квітня є загроза нанесення ракетного удару. Саме тому на території регіону запроваджено комендантську годину з 21 вечора 9 квітня до 6 ранку 11 квітня. Таким чином переміщення пішки громадським та особистим транспортом обмежується та дозволяється лише за наявності документів, що засвідчують необхідність такого переміщення. Забороняється робота та відвідування ринків, закладів громадського харчування, торгівельних, спортивних і розважальних закладів, парків відпочинку, магазинів та АЗС. Підприємства безперервного циклу, лікарні та аптеки працюють в штатному режимі. Проведення спланованих поховань та пов'язаних з ними ритуальних заходів дозволяється за наявності мінімально необхідної кількості присутніх – близькі родичі та друзі. Графік руху залізничних поїздів та автобусів міжміського сполучення не змінюється. Посадка та висадка пасажирів, а також допуск на вокзали та вихід з них здійснюється за наявності раніше придбаних проїзних документів, тобто квитків, та документів, що засвідчують особу. Необхідно прибувати на вокзали безпосередньо на час посадки на поїзд чи автобус. На вокзали допускатимуться лише ті особи, які будуть їхати за придбаними квитками. Прохання до супроводжуючих осіб залишатися вдома. Сільгосппідприємствам дозволено проводити комплекс весняно-польових робіт. Категорично забороняється перебування на вулиці у кількості більше 3 осіб та без документів, що засвідчують особу. Якщо ви маєте 4-лапого друга, для його вигулу обов'язково візьміть з собою паспорт громадянина України. Варто гуляти поблизу вашого будинку, а час прогулянки скоротити максимально. У разі, якщо до вас підійшли представники територіальної оборони, Національної гвардії, Збройних сил України або Національної поліції, покажіть документи на їх вимогу і чемно поясніть, що ви гуляєте з собакою біля свого під'їзду, і робіть це швидко.